Вранці з'явилась інформація, що, мовляв, Російська Федерація в гуманних цілях відкриває гуманітарні коридори, і режим припинення вогню задіюється з 10-ї ранку. Це неприйнятний варіант відкриття гуманітарних коридорів. Не поїдуть наші люди з Іванкова, з Димора, з Вижгорода, з під Києва в Білорусь з тим, щоб потім літакам, літаками полетіти у Російську Федерацію.